Без сумніву, серед оціновувачів мистецтва вокального співу у нашому місті вже не залишилося жодного, хто би не чув цієї юної співачки. Ми всі мали змогу переконатися, що її репертуар дійсно великий. Під час численних виступів на різноманітних концертах, конкурсах та фестивалях. Роксана є дипломанткою конкурсів «Южний експрес» місто Ялта, «Жемчужний Гурзуф» місто Гурзуф, «Макс Проф» місто Київ та «Пісня над Богом» місто Хмельницький. Учасницею фестивалю «Золотий Соловейко», «Македонія», «Галата», «Болгарія» та тричі «Золота осінь Славутича», «Україна», місто Славутич. Але сьогодні не про це. Сьогодні прозвучать ті пісні, які стали улюбленими. Тож зустрічайте! Тільки сьогодні, тільки на цій сцені! Чарівна та запальна Роксана! Yeah.
Навівай сьогодні думи холодні, з темної ночі виходити хоче те, що залишиться завтра нам. Там цей вітер тривоги в далекі дороги покличе, не скаже про те, що чекає за рогом театру драм. На 6 хвилин вода і тінь з її долонь, сумна і божевільна. Кривий та ног останній крок у океан, далека і свавільна.